Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас з методичним сезоном 2019-2020 навчального року. Під час методичного кластеру керівники районних методичних центрів, вчителів географії та економіки попрацювали з нормативними документами, обговорили методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України з географії та економіки. Отримали роз'яснення стосовно курсів за вибором з економіки та факультативів з географії. Дуже таких суттєвих змін в навчальних програмах географії та економіки немає. Але акцентую увагу на те, що відповідно листа МОН України номер 591 обов'язковими є письмові контрольні роботи. Одна на семестр. І запрошую усіх освітян міста Запоріжжя долучатися до вже успішних міських методичних проєктів. А саме, у цьому навчальному році буде проходити 10-та міська педагогічна виставка. Потім долучатися до форуму соціальних ініціатив. Молодих освітян запрошую долучатися до форуму Асоціації молодих освітян міста Запоріжжя. І до міських методичних навчань у жовтні та у березні 2019-2020 навчального року. Зичу нам творчої співпраці до розбудови освітньої галузі міста Запоріжжя. Хай нам щастить!